Олександрійська команда відіграла останній матч 22-ї першості України з футболу. І настав час підводити підсумки сезону і готуватися до наступного. Тож у вівторок, 11 червня, у будинку футболу відбулася прес-конференція керівництва професійного футбольного клубу «Олександрія». Тому, переходячи до підведення підсумків другої частини першості, хочу сказати, що команда ПФК «Олександрія» зайняла третє місце, здобула бронзові нагороди. Можна привітати і нашу команду, і всіх вболівальників нашої команди, і місто Олександрію з тим, що, можливо, не максимальний результат, але завдання мінімум на цей сезон команда виконала, з чим, власне, і вітаю громаду нашого міста і взагалі спортивну громаду України. Як зазначив президент клубу Сергій Кузьменко, команда у цьому сезоні виглядала відверто нестабільною. Від вражаючих перемог з перевагою у 4 м'ячі футболісти вдавалися до гірких поразок. У зв'язку з цим під кінець сезону керманичу команди навіть довелося її залишити. Тож наступний сезон ПФК «Олександрія» розпочне вже з новим головним тренером. Мабуть, після консультацій багатьох, після, скажімо, ті думки, які висловлювали вболівальники, в тому числі і на стадіоні, після розмов із багатьма футболістами, після розмови із тренерським штабом, який є з ПФК «Олександрії», і, мабуть, на власне переконання ми прийняли рішення, і з 8 червня тренерський штаб буде очолювати, як уже було сказано, Володимир Богданович Шаран, з чим щиро його вітаємо і бажаємо успіхів нашій команді. Вітаємо, Володимир. Новий головний тренер команди Володимир Шаран добре знайомий олександрійським уболівальникам. Саме з його допомогою ПФК «Олександрія» не так давно грала у найвищому футбольному дивізіоні України. Сьогодні ж він говорить про те, що готовий взятися формувати вольову команду, яка боротиметься за найвищі місця. Тож зовсім незабаром футболісти розпочнуть готуватися до наступного сезону першості. Скажемо так, плани на майбутнє у нас 19 числа ми збираємося. Дали 10 днів відпочити хлопцям і проведемо перший такий невеличкий збір в Олександрії для того, щоб визначитись, з ким ми можемо продовжити співдружність. Тобто ми плануємо тренувальний збір в Криму з 26 по 6 липня. І потім безпосередньо вже готуватись до чемпіонату, який починається 14 липня вже в Олександрії. Тренерський штаб, за словами нового головного тренера, у сезоні 2013-2014 залишиться без змін. Що ж до складу команди, то це питання розглядатимуть вже на передсезонних зборах. Головне, як наголошує Володимир Шаран, щоб у футболістів команди горіли очі і не залишало бажання перемагати у кожному матчі. Адже висока мета, яку ставить керівництво команди перед гравцями, потребує неабияких зусиль і злагодженості. Олександрії повинна бути створена команда, яка буде в змозі перемагати будь-яку команду із першого дивізіону. І врешті-решт ми говоримо відверто про те, що ми бачимо нашу команду у елітному футболі, будемо це називати. Скільки нам буде потрібно часу для того, щоб цього досягти, але ми відверто йдемо до цієї мети. Тож уболівальники ПФК «Олександрія» у наступному сезоні чекають від рідної команди яскравих перемог, а гравці клубу – підтримки олександрійців на кожному матчі.